Київ, а не Київ. Дедалі більше закордонних аеропортів вписують у свої розклади коректну назву української столиці. Так, напрямок Київ тепер висвічується на табло головного летовища Бухареста. Нещодавно до ініціативи приєдналися також Будапешт, Талін, Стамбул і Вільнюс. Її започаткувало Міністерство закордонних справ у соцмережах, щоби змінити в англійському написанні зросійщену назву столиці на питому українську.